Виступати на українських сценах російські артисти тепер зможуть тільки з дозволу СБУ. Відповідний закон напередодні підписав Петро Порошенко. Документ передбачає, що громадяни країни-агресора мають попереджати про свій візит до України не пізніше, ніж за місяць. Не пропускатимуть тих, хто вже потрапив до чорного списку СБУ або потенційно становить загрозу нацбезпеці України. Контролюватимуть артистів і під час їхніх гастролей. На концертах заборонена пропаганда сепаратизму, комуністичного чи націоналістичного режиму.